Так, ми розпочинаємо ще один стрім по Єві онлайн. Вчора, ні, сьогодні я доробив 55 екзотиків, я отримав з них 4 мільярди 574 мільйони. І був дуже радий, збігав в джиту і назад, купив іще 74 Т5 екзотик філамента. Продав все інше. І зараз у мене все супер. Я собі спокійно продовжую ходити в Т5. Я придбав ще декілька речей. Одна з цих речей це мутовані дрони. Я замутував своїх дронів. І результатом я надзвичайно задоволений. Зараз побачите, чому так. Мені дронів трошки треба перетойву. GPS2. Є. По ідеї, в мене все мало би бути відремонтоване. Хоча з ним. Подивимось. Ось. Так. Погнали. Зараз ви побачите, наскільки великі пошкодження, наскільки масивні просто пошкодження наносяться цими дронами. Це просто щось нереальне і надзвичайне. Тут DPS, а на цьому 328, на цьому 325. Це більше, ніж в цих. Це більше, ніж в аугментедах. Це надзвичайно круто. Це перша річ, яка змінилася. Друга річ, яка змінилася, це я взяв ще три імпланти на цей. На ракети. Ну, це п'яті рівні імплантів, які дають 5% файррейта, 5% компенсації за цей, за, як воно називається, швидкість руху цілі. І 5% за сигнатуру цілі. Тобто такі не супер-супер надзвичайні якісь речі. Вони коштують десь по 120, 130, 140 мільйонів, щось таке. Дуже приємна річ. Дивіться, як воно по тисячі, навіть бентіку ми вписуємо. Бентіку по тисячі. А це круто, правда? Як на мене, то це надзвичайно круто. Так, треба трохи по спотлайтеру побити. По одному і по другому. Бо через них у мене сигнатура доволі велика і бентік непогано мені вписує. Але тон вже недовго буде таке. Щастя для бентіка. Вже мінус один спотлайтер. Це сюди. Блін, от мені цікаво, як там Т6? О, 2100 Reckonshot. Випав. Надзвичайно удачливі ці дрони. Ох, вони вже так луплять. Це просто щось надзвичайне. І це я мутував цих фракційних. Якщо я ще промутую Весп і Augmented Весп, я не уявляю, що там буде. Це буде такий
Тотальний розрив. Ой, ще один хаотик, екзотик, чудово. Так, пам-пам-пам. Окей. Чи може знаєте, що я буду чекати на всі коробки? Мені здається, що це доволі правильно в плані лута. Чекати на всі коробки. Ну як, кажуть по-різному, але враховуючи те, що в мене вже дрони настільки швидко виривають все, то я думаю, що можна навіть дронів відправляти лузгати коробки. Це от все. Подумаємо, подумаємо. Бо дрони дійсно зараз ці виривають так, що просто забий. У цих тільки 274. Цих на 50 DPS більше. 50 DPS, шановні. Це 200 урона ушкоджень. Угу. Одразу летимо туди, одразу б'ємо тинглінгів. Беремо цих. І лупимо кікімор. Так. Паралельно з тим. А, дивіться, тупо пів хп одразу. Просто. Лиця в неї більше немає. Третя тенгенки кімора, потім ще страйкін, потім цих. Угу. Ні, я хочу цю лузнути цим дроном. Відправив дрона, цим дроном б'ємо домовика. Бо мені все ж таки треба тягнути коробки. Пам-пам. Угу. Це є. Так. Жалко, що ця холера пуста. Це вже є. Повертаємось до тягача. Супер. Може двох тягачів використовувати. Ой, шоу інфо. А, не може. 5000 метрів мінімальна дистанція до цього. Такі, я навіть не знаю, чи то щось дасть. Вони потроху будуть тирити один в одного коробки. Ну, власне, так. Це вони по-любому будуть робити. Так, окей, це є. Погнали в наступну кімнату.
Розвалити відьмаків першими. Ця коробка теж зараз лусне. Та коробка сама по собі навряд чи стане в радіусі. А оця, до речі, стане. Супер. Зайде в радіус дії наших ракет. Супер. Це надзвичайно круто. І всяке таке. Але ми на оцю відправимо дрона собі спокійненько. А цю вже можна луснути. А, точно, забув, що мені треба музику вимкнути. Є. Це є то. Зараз теж буде. Де, все буде. Можна отако зробити. Просто такий удар на 1300, самий звичайний. Ну, майже 1300 від моїх новеньких промотованих дронів. Це круто. І це знову ж таки. Це тільки-тільки цієво. Це навіть не найкраще. Ще Веспа-2 треба промотувати. Так. Це я зробив. Що наступне ми будемо купувати, я не знаю ще. Мабуть, просто філаменти. Ниті. Але Гіла тепер живе так, що мені дійсно дуже хочеться в Т6 спробувати піти. Так, то є. Виходимо. Тепер у нас всього 8 дронів максимум, я трошки це плутаюсь. Мене це збиває з пантелику трохи, бо я вже звик до того, що у мене 10 дронів максимум. А тут 8 і такий, де ще 2 дрони. Не забути їх. Це все левел 1. Тут воно левел 2 є, Forsaken Den і левел 3 навіть, Angel Yard. Тут воно левел 2. Прикольно. Так, треба... Треба піти прорекламувати свій стрім. Мільйончиків. Чудово. До речі, у нас тут ще лишилося 5 хаотиків. Це круто. І у нас є декілька Т6. А я не знаю. Ну, типу, з однієї сторони Т5 надзвичайно легкі, і в мене надзвичайно багато ДПСа. Ну, тобто, надзвичайно високі пошкодження в нас вже. Але, знаєте, трошки... Трошки страшно, бо в мене зараз тільки 4 мільярди є. Треба ці 70 зробити, і потім можна пробувати в Т6 іти. Бо все ж таки страшно.
Так, ці можна сюди перекласти. Є. Так, що у нас по ракетам? Ракет треба докласти. До речі, я хотів спробувати знову ж таки оцих. А, давайте 2000 і ще 1000 ось цих. Окей. Я хотів їх спробувати, тому що ми взяли оці імпланти. Ми взяли оці імпланти. Блін, я все ніяк не поремонтуюсь. Забуваю про ремонт кожного разу постійно. Мені здається, що я Т6 вже спокійно вириваю, але завжди воно здається одне, а по суті інше. Тому краще я поки що поб'ю ще Т5. Не знаю, може ще один Type-A бустер візьму. Замість Type-C. Це нам покращить дуже гарно CO. Ну, зараз у нас Shieldbus 174, а ось так 203. Але CPU-шка не влазить, але CPU-шка в нас буде. CPU-шка в нас докачається. Ну, я не знаю, було б дуже гарно все ж таки high-grade сет взяти на Т6, щоб вже точно нормально все було. Так, пам-пам-пам, це все спокійно розвалюється. Postgrip, DPS-и. Пішов. Снеокестера ми ракетами розвалимо. Снайкестера вже пора валити ракетами. Трошечки буквально в сторону прийму курс. Є неприємна річ, це те, що тут червона хмара. Так. Оцим працюємо ракетами по філдвіверам, по ремонтникам. Ой, доволі гарні пошкодження їм наносяться. Угу. Так, це цього ми зараз б'ємо. По ідеї ми встигаємо нормально його добити, тому норм, ок. Це є, це збити. Летимо поки в ту сторону. Один із цих вимкнути, ок. Це є, летимо в ту сторону. Це є. Їх сюди, цього лупимо. Все йде надзвичайно чудово. Ми гарно зараз все менеджимо. І цьому пойде і хана. Угу. Цей переключається. Давайте ми його дуже швиденько завалимо. Будь ласка, дуже треба. Є. Супер. Якщо бодай один з них будь-який переключиться на нашого дрона, буде означати, що нам одразу треба переключатися на дрон. Не переключатися, а забирати наших дронів. Окі-докі. Це є і останній. Останній це його. О,
149, йо-моє, це рекорд. Це просто рекорд. Ок. Так, я хотів перезарядитися на Scorch Fury. А, і ще тут зараз буде. Третя коробка. 149. Chaotic Electrical, Dark і Exotic. І Cataclysmic. Боже. Оце дали. Оце... Файна коробка. Це було надзвичайно файно. Так, ось. Забираємо тягача і панове. Так, це є, це далі. DPS-ики сюди. На цих, на Снайкестера і на цього. Далі. Народів. Ага, і ось я якраз таки хотів протестувати, як буде з аплікейшеном по дронам. 544, 547. Нічого, так аплікейшн, скажу я вам. 532. А, ні, то грейзус. Окей. Слухайте, це щось вау просто. Це дійсно вау. Який у мене зараз цього? 646. Окей. Це було тільки 200. Може там, не знаю, блакитна хвиля якась була. Точніше, не хвиля, а це. Бо по цьому тільки 207. І це треба бахнути. Цікаво, цікаво. Бо по тому по 500 було. Не знаю, в чому ідея. Так, ну давай. По страйк ленсу. Оп. 534. Може то у тих просто супротив дуже високий. Може бути, до речі, таке. Може. Ото, слухайте, цікаво, цікаво, цікаво. Надзвичайно цікаво. Чуєш, такий аплікейшн. Надзвичайний просто аплікейшн. Слухайте, ну я впевнений навіть, що якщо я в фейсторми піду, то у мене все нормально буде в тому фіті такому. Окей, погнали сюди. Пам-пам-пам. Швиденько на цих. Оп. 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 Цей там. Я не буду звертати. З дороги. А, так, по гейс дімерам треба буде нанести. Тут зараз 18. Це єдине, що це ренж. Ренжа мало. Так, по цьому буду сам стріляти. Оп. Оп. Я маю, чого перестали? Ой, я ще й не лікуюся. Окей. Так. Добре. Давайте я десь по цьому. Ось таке бог. А, блін. Ще цей живий. Ок. Давай
Давайте я по цьому буду бахкати. 538. Дійсно, надзвичайно гарно ми почали по ньому попадати. Це отакі ф'юри. Добре. Це ф'юри. Давай над цим сюди. Я всього придбав один імплант на... Ні, два. Два імпланти я придбав на цей, на те, щоб краще попадати по дронам. Ну і не тільки, в цілому по маленьким цілям. І ефект просто... У мене очі відкрилися. Аж настільки крутий ефект. Зараз дуже мало наноситься, бо там біла хвиля і біла хмара, і через то дуже погано попадає по ньому. І ще 81. Ого! Ого, оце у мене рекорд з Т5. У мене тупо рекорд. Бо у мене там з тої коробки було випало там 140 з чимось. Тобто вже 177. І ще 81500 вже є. Оце... Це щось Unreal. Це щось нереальне, незвичайне, несамовите. Кавку я допив. Так, можна вимикати все. Можна забирати дронів. Чекати на коробки. Це просто вау. Скільки у хавка цей DPS, мені цікаво. Ого. А, він на рокет-лончерах. Ну, власне. Для цього треба ракети. Качати. А це десь 500 тисяч скілпоінтів. Крутяка. Це дуже-дуже-дуже нам пощастило. Так, і ми виходимо звідси. 267 мільйонів. За 9, за 11 хвилин. Так, пам-пам-пам. При тому, що тільки 80 мільйонів – це з матеріалів. Це дуже гарні показники, мені це подобається. Ми щось придбали. Як я і казав, я сьогодні був в Джиті. Вона виставляв різних речей на продаж. І ось у мене щось придбали. Давайте подивимось, що. О, Gravid Entropic Radiation Sync Mutoplasmid. Чудово. О, мені ще хтось щось продав. Супер. Ок. Не те, що воно мені було потрібно. О, диви-диви, хто тут нас дивиться. Привіт, Коля. Як в тебе справи? Так, 267 мільйонів. Це просто надзвичайний результат. Це в 2,5 рази перевершило мої очікування. Вау. Просто. Просто вау. Читає-читає. Нормально все. Тут просто інколи це буває таке, що треба прямо
концентруватися. Ось. Так, погнали, погнали, погнали. Прямо ці Фьюрі ракети мені сподобались. Dude, I've made a couple of tier 5s just now, like 3, I believe, maybe 2, and I've got, no, a bit more, how many? 1 plus, so it's 73, 70, yeah, out of 5 of the tier 5s I got the 650, it's insane. Повно людей. Да. Богдан, привіт-привіт. Знову. Так, да, ці ракети мені прямо сподобались, ви знаєте, прямо дуже сподобались. Давайте я ці поки що лишу у спокій. Так. Ні. Чекай, це я присіжений взяв. Мені треба не присіжений, а Fury Light. Отако. Пам-пам. Є, і погнали. І ремонтуємось. Так, пам-пам-пам-пам-пам. Лол. Окей. Можна буде про то поговорити. Без питань. У мене теж, до речі, проект закривається. Нас тут тримають до цього, до кінця січня. З 1 лютого ми на бенчі чи щось таке, то зараз вже шукаємо, чим би займатися. Куди б нас пристроїти. Ні, це набагато краще, ніж Dark Orbit, чувак. Це EVE Online. Я думаю, ти чув про цю гру і про то, які тут бувають бетли грандіозні. І так, це правда, і гра настільки величезна і настільки... Ух, прямо ух. І надзвичайно складна теж. Це теж правда. Давайте я спочатку по фокестерам гахну. Бо по цим я зможу і сам бити, а по тим, ті мені найбільше зараз заважають. Ок. Пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Угу. До. Ага. Я забув ремонтників увімкнути. Так, тут ще мене хтось сповільнює. Ага. Сповільнюючих ми вже прибрали. Окі-докі. Так, скільки я по Емберу зараз вписав? 535. Ну, чудово. Слухайте, ці три імпланта, точніше два імпланта на якість попадання по меншим цілям, вони прямо дуже сильно змінили ситуацію, я вам скажу. Це просто вау. Я не очікував, що такий ефект буде. Взагалі. Це щось надзвичайне. Та да, прямо в самому сесії шукаю. Я ще навіть резюме не проапдейтив. Типу, я не знаю. Це було трохи неочікувано. І, ну, я це... Вся наша команда дуже погано сприйняла цю новину, бо усім надзвичайно подобався проєкт. Все було офігенно. І всі були щасливі. От, але... Проєкт викупила інша контора. І GG well played. Як каже skill for LTU, GG finito.
О. Да, така от фігня. Тому граємося, сидимо, насолоджуємось, зараз свята, а потім шукати роботу. Ех. Так, перша кімната є навіть з усіма коробками за 3 хвилини 20 секунд. Супер, надзвичайно круто. Йдемо. Крипдіс тут. Ці штуки там. Добре, давайте до цих штук. Ноучарджерів надзвичайно багато, тому ми їх одразу фокусимо. Але у нас дрони мутовані, які наносять надзвичайні просто кількості пошкоджень, тому я не боюся. А зараз ще подивимося, скільки пошкоджень ми наносимо з ракет. Вони теж нормально так будуть вписувати їм цим стилом. Бо це крузери, вони доволі великі. І так, починаємо працювати по цій стилі. Це набили 549. Ну у них же ще резисти. Ну от, повністю всі пошкодження ми її наносимо. О, рекіншот від Керен. Треба трошки полікуватись. Керен це негідниця. Всім відомо про це. Так. Окей. Починаємо летіти до воріт. Вбиваємо обидві коробки. Це є. І зараз вже будемо лупити Керен. Такс. О, по Ефіалтісу цікаво. А, тут же ж фул дамаг зараз має йти. По ідеї. Ні, щось 440 тільки. Дивно. Дивно, дуже дивно. Ок. 438. Цікаво, чому. Дякую, що забіг. Приходь ще. І да, треба буде якось зізвонитися скоро. А то свята, ото йдуть всі діла. Ти теж передавай всім привіт. Кракена обіймай за мене. Я маю, то Керен просто відлітає. Просто відлітає. Так, ну і по скілам, що у нас тут по цьому? Тут іще два. Ок. І де у мене той? Ось тут. Ну, далеко ще до нього, окей, дуже далеко. Ок. Але, в принципі, можна було б його туди нагору пересунути. Я думаю, це було б дуже і дуже і дуже корисним. Тільки, може, не так, а все ж таки ось так. Спочатку Infomorph Psychology. Так, відкриваємо. О, 23, непогано. Непогано. Зараз цю коробку притягну і все, я мене втічкати. Підемо далі. Так, погнали.
нас тут кікімори. Я вже їх не боюся. З такими дронами нічого взагалі когось боятись. П'ять нанесли їй. Круто, круто, дуже гарно б'ємо. Надзвичайно гарно б'ємо. Є таке. Треба увімкнути Shield Booster. Дивіться, як ми це все розриваємо. Це просто забий. Що це таке? Просто Total Annihilation. Ну, по цьому скільки? 424, походу. Угу. 427 цього разу. Ну, гарно. Гарно ми їм наносимо. Так, цього треба відправити сюди. Стаємо на гейт. Спокійненько собі тут крутимось. Вибиваємо родів спочатку. Щось трошки було лагануло, але то не страшно. Урон я добив, чудово. Гоп. Так. Зараз вона вже вкладеться нарешті. Є. Далі цього. Горло попало. Є. З цього Т5 було щось малувато, всього 68, але не найгірше. Саме головне, що потроху випадає всяка така прикольна штука. Так. Тут ще дадуть 2%. Після того буде ще більше DPS-у. Yes, there is the magpie. I have had it for quite a long time already. And it is definitely worth it. I'm really happy about it. Так, добре. Це є. Це сюди. Це сюди. Погнали. Kinda wanna try the tier 6s, to be honest. Because I mutated these drones. And they deal so much DPS. I think I'll be fine in tier 6s. But I don't want to screw up. So I kind of want to go in and finish these 70 to have the financial stability, like backbone. some safe amount of ISK to have if in case I lose this fit to replace it. Just in case. I kinda also wanna have a high grade
Crystal for the tier 6 as well. But again, I'm not sure if I really need it because, yeah, the DPS in here is just over the roof. That's for sure. Так, погнали сюди. Треба лікуватись. Треба лупити цих. Тут рейндж 18. Ок. Давайте підлітайте. Дивно. Може це через цю штуку, ну. Не знаю, може, може це через фокестерів. Мало. Але по цій здається. Ні, теж маловато наноситься, всього 250. Може дійсно оця штука погіршує нам ці. Ну. Блін. Зараз буде перезарядка. Так, тут це поставити. Ух. Трохи він нам клацає, але він вже майже здох. Вже майже здох. Так, я хотів подивитися. Charge info. Ні, норм. Ну ок. Yeah, that's because of the mutated drones, dude. They are insane. That's what I'm saying. Like, look at this, 653.6 on the drones. What do you mean, 300 mil drone? No, it's not. Well, like, how much did I spend? I bought 8 mutation things, which are around 55 million each. Okay, hold on a sec. Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Let's see how well they will deal with this wave. 6 Cinnables, that's a record. So far is the most amount of Cinnables I've seen ever. Окей, першому хана. Першому Cinnable хана. Мені треба потихеньку розбиратися з цією всією фігною. Я нікуди не лечу, тому форсаж можна вимкнути. Далі. Не знаю, можна тягача поки що викинути, бо ми все рівно нікуди не летимо. Диви, як вони розсипаються.
So yeah, I've spent like 150 million to mutate everything, and it's definitely worth the result, that's for sure. Like, no doubt there. And now I have 8 mutated drones, and 4 of them are like meh, and 4 of them are like, yeah. I mean, 2 of them are like, yeah, these 100 DPS too, and 2 of them are like quite amazing. Так, це є. This guy has a very high DPS, but a pretty low tracking, so I'm not sure about that. Так, 23 мільйони. Пам-пам. Все, погнали. And these are factional drones. It's not Vespa 2 or augmented Vespa. Those guys would have even much, much, much higher DPS. And I'm planning to mutate them as well in the future. Так, Starvin, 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 Starvin. DPS 1. Погнали на цього домовика спочатку. Потім на Відьмака, скоріше за все, що в такому порядку. Пум, пум, ні, це ще далеко. Давай цього другим бахну. Є, тепер Відьмака. Далі тут два темблінга. Угу. Єп. Давай темблінгів швиденько бахну. Потім бахну цього відьмака. Цей старий він мене взагалі не калише. Типу у нас з капеситором все A-OK. Так що мене він не парить. Так, і потім будуть гостинги. Так, це є. Тепер гостинги. Це вже остання, йомаю, остання за 10 хвилин. Щось фігня якась падає. Упс. Так, це є. Це є. Це є. Боже, просто ваншотаємо їх. Капець. Жесть. А, блін. Ок. Щось втиканув останніше. Якраз зараз це доб'ємо. І тягач притягнув останню коробку. Є, є. І погнали. Є, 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 є. Амбона. Є, є.
Погнали. Тікс. Супер. До речі, дякую за лайкосика. Що у нас з цієї вийшло? Норм. Ні, давай по одному. Є. Погнали далі. До речі, тут пропадають потихеньку ці. Weapon disruption. Окей. Хай буде weapon disruption resistance. Окей, теж хай буде. Готово. Це фігня. Окі-докі. Погнали, що у нас тут? Пам-пам-пам. Так, цьому хана, цьому хана. Супер, можна розносити коробки з дистанції нормальної. Тепер цю коробку можна ще в таргет цих брати. Так, це є. Так, це гарно. І виставляємо цього. Ми вже в радіусі, щоб достроїти сюди. Чудово. Є. О, Medium Disintegrator. Прикольно. Я, здається, вже таку штуку одну заінжектив собі. Здається, я Medium Disintegrator собі вже заінжектив. Книжку. Так, це все є. Чудово. Мені треба в туалет збігати, тому я зараз повернусь.
тут. Так, це підібрали, зараз остання коробка вже доїжджає і йдемо далі. Є. Так, це тепер буде друга кімната. Дивовтиди, ок. Трошечки стрьомно, але буквально трошечки. 44 кілометри до цього. Нарешті можна їх в таргет брати. Чого фішери? Не ясно, чого фішери. Окей, давайте по смітам. Пам-пам. По фішерам я буду з руки бити. Ну, тобто цими. Пам, пам, пам. Ракетками ми будемо по фішерам бити. Другий. Перший. Гоп. Ну. Дрони, що там, як там? Нормально у вас все? Ні? Є. Угу. Ти сюди. Блін, смітів ще трохи вистачає. Справді. Ні, це не той. Ок. Це ми фішера прибрали, супер. Тим часом, поки я плутався у дронах, дрон сам розвалив фішера, чудово. Далі, найтів теж дуже-дуже-дуже гарно розвалюють. Так, це у нас знову другий був, ок. Давай сюди, на цього найт... А, це сміт. Окей, швиденько приберемо цього сміта. Містера Сміта. І летимо швидше. На цього. Слухайте, знаєте що? Давайте я підберу цю коробку, бо щось мені здається, що я вже не дуже встигаю підняти щось іще. $44 мільйони – це непогано. Це дуже непогано. Так, це гахнуть. Тоді бахнуть, є. Це є, про всяк випадок. Поки чекаємо. Угу. Та ні, не встигаємо ми за цею. Так, о, купа фокестерів і всякого такого лайна. Там. Пам-пам. Треба вмикати це його. Добре. Ок.
Знаєш що, піду на туди, розбери коробку. Тягач. Щось я його не міг взагалі помітити, тому зробив ось такий трюк. Аби солутом, щоб воно трохи посортувалось. Якось. Ну цікаво, цікаво. Що там далі буде, цікаво дуже. Десять хвилин, ми все зробили. О, цього я щось повтикав. Негідника. Є. Це все є. О, 119. Супер. Щось там лагає, щось не лагає, не знаю, вже задовбали. Ці лаги 119 мільйонів, це круто. Ось. Мільйонів 700 тисяч. Круто. Дуже і дуже і дуже круто, що нам такі дропи випадають. Так, я хотів буквально на секунду відкрити вікно. Чекайте. Трошечки провітритись. Вже 890 мільйонів. Окей. Це ми тільки 8 штук зробили. Супер. Так, по ракетам все чудово. Давай ще 500 оцих. Докладу про всяк випадок, поки не забув. І погнали далі. What is a backup Gillan? It's a passive one. It's not a backup. I started with this one when I returned to EVE Online like a month ago or something like that. And I started with a passive Gila, and then I tried the power Tila, and I never came, never returned to passive anymore. 1 sec. There it is. It was the drone link augmenter and the heavy missile launcher and the monopropellant 10 meganewton afterburner and the Pithum type B multispectrum shield hardener and the factional drone amplifier over here, which I successfully retrieved to put all of this into my active Gila, which is not power Tila anymore. Maybe sometime in the future I will improve that build to do tier 5 and 6 gammas, but we will see. I do not really want to return to passive Gila anymore. It's so brain dead, it kinda start dueling. Which is not a good thing to do in Abyssals. Так, снеокестери. Погнали працювати по снеокестерам. Бум. Бо вони нас сповільнюють, негідники. І другий снайкестер.
144 тільки. Не ясно. Так, луплять по дронам нашим. Окей. Так, DPS-ів знову. По снайкерам. Є. Ну. Давай його. Є. Супер. Далі це все сюди. Я по філдвіверам буду сам бити. Єп. I would say salvaged, not cannibalized, or rather shared. Так, це є. Reused, that's the word. Так, це є. По цій лупимо. Сюди лупимо. Сюди лупимо. Угу. Триста сорок по філдвіверу дали. І ще 300. І 98 добили. Супер. Супер. Давай, добивайте вже цю. Є. Dude, my drones are like more scary than a Tessera. Now they are. Ooh, hammer. Super. Так, 299 по ній, ок. 300. Ну, 646, у неї немає резистів. Цікаво. Тридцять один мільйон. Ок. Заряджаємось. Погнали далі. Це була перша кімната. Норм. Угу. Йо-моє, 4-5 гостингів. Йо-моє, це просто забий. Окей. Це мене просто забив. Ну. Дрони. Норм. Пішов. Є. Кілометрів, на жаль. Угу. Це є. Давайте обох за фокусами цього негідника. Лупанемо цю штуку. Далі по відьмаку. Потім будемо цих розбирати. Yeah.
трохи їх по фокусу оцих гостингів. Вони щось зовсім задовбали. Щось їх занадто багато. І хана. Є. Є. Зараз тільки 33. Тридцять сім. Найс. Ця штука взагалі в ту сторону. Є 44. Ні, вертаємось сюди. Зараз ми швиденько їх подобиваємо. Тут пуста коробка, на жаль. Yeah, this is the Python B-type multispectrum, which I reused from the Pensive Killer. Блондін. Нічого, ми зараз їм всім надаємо по сраці. Це все є, це все чудово, кружляємо навкруги воріт, і все буде супер. Щось дуже мало лута цього разу, але не страшно. Де взагалі не страшно. І, ну, норм, норм. 60 плюс буде. Мільйонів мається на увазі. Мені здається, що буде. Так, це є. Забираємо дронів, вимикаємо все, чекаємо на цю коробочку і тоді вже підемо. Угу.
Супер, погнали. 66 мільйонів. Покатить. Блін, мені здається, що мій інтернет взагалі просто забий зараз. Лагає так, що капець. Але не знаю. Хочеться в Т6 піти. Хочеться в Т6 піти, але не знаю. Здається, все має бути просто. Саме страшне це Керен. І все. Не знаю. Ні, треба триматися. Треба триматися і робити оці. Так. Не знаю, я хочу піти в Сталкер пограти трохи. Хоча вже 4 вечора, ні. Я, мабуть, буду закінчувати, мені треба піти поробити деякі речі. Тому я буду закінчувати на сьогодні. Ох. Так, що у нас уже тут? Тут, ого, вже 1 мільярд. Супер. Це супер. І у нас ще є 69. Хаотик екзотиків. Ось. Ще є 69 хаотик екзотиків. Це ще десь плюс-мінус 5 мільярдів, враховуючи то, як я зараз не збираю все абсолютно, щоб пошвидше їх робити. То, да. Якось так. Окей. Окей. Це поки що все на сьогодні. Я не знаю, на рахунок ракет поки що взагалі не ясно. На рахунок ракет поки що взагалі не ясно. Що тут? 174 з цими. 133 з цими. Скільки у нас? 766. Отак. Так, у нас 950. А, ну це ж ще з тим. З 305. От. І з Колдарі Ниві. 833. Не знаю. Не знаю, що вам сказати. На рахунок цих Fury Light'ів. Тоді вони прямо так нормально зайшли, а зараз щось трохи не так заходять. Фігазно. Подивимось. Подивимось, як воно буде. Поки що на цьому все. Треба піти поробити речі. Привіт, Артем. Блін. Ну ладно, іще один. Оскільки ти прийшов, то іще один тоді. А то прямо так закінчити якось негарно, правда? От. Ти просто так зайшов, чи ти граєш в Єву? Зізнавайся. От, ну, мається на увазі. О, чи ти граєш в Єву, чи просто так поцікавився, бо український стрім. Та ні, ну мені самому цікаво поспілкуватися з новим глядачем. Вже давно граєш, бо я тільки півроку. Чим ти в грі займаєшся? Приходиш на стріми і гангаєш? Дивишся, де хто робить ці абисали? І як спагнали сюди. Сентинелів. Ні, давай я цих апхолдерів спочатку бахну. Ну, власне так. Всі так грають з перервами. Ніхто в Єву не грає так, щоб постійно.
Так, я трошки забув ремонт вимкнути, але вже про це згадав. Ну, нас тахіонна хмара пришвидшила. Ми вже біля воріт, супер. Це кльово. Розбиваємо коробки, ставимо тягача. Прикольно, з 2016-го це ти вже маєш нормально так шарити гру. Набагато краще, ніж я. Бо я то крім абисалів більше нічого і не знаю. Ну як, я спочатку пару днів помайнив, мене задовбало. Не твоє. Ну, кожному своє. От, абиси це не єдиний спосіб нормально так гроші заробляти. Ме навпаки, я крім абисалів, в принципі, більше нічим не можу у грі займатися. Мене якось, ну як, не так, я просто хотів завжди це омегу брати за ігрову активність. От, і нарешті там я вийшов на цей рівень, при тому настільки гарно вийшов, що ну взагалі без проблем це робити. От, і це настільки безпечно у мене зараз виходить. От я експлорейшеном трохи займався, дослідництвом, трохи займався security місіями, трохи пробував щось, якісь комбат-сайти бити. От, але да, воно все настільки повільно і настільки мало грошей приносить, що коли я дізнався про абисали, то я на все забив після того. Ну і воно дуже швидко набридало мені, от абиси вже півроку тримають. Щоправда, я теж був уже. Два місяці перерву зробив. Треба вже вікно закривати. Швиденько закрию. Планетарка, прикольно. Моя планетарка дуже-дуже-дуже мало розвинута. О, small integration. Можна буде вживити собі. Супер. Не знаю, мене якось оця от індустріальна частина Єви якось взагалі не вабить. Хоча зараз починаю потихеньку вабити, але півроку назад, ну як, 5 місяців назад, коли я трохи вже вивчив гру, що в ній там до чого, я зробив ставку на гілу в абисалах. І незважаючи на те, що я втратив 7 гіл, все рівно я надзвичайно щасливий своїм вибором, бо зараз гіла для мене фармить стільки грошей, що це супер. От. Але вже, чесно, починає набридати. Вже починає набридати потихеньку. Не знаю, то поки грайндиш його, то воно таке, ой, хочу, хочу, хочу. А зараз... Ні, теж хочу. Бо я тільки-тільки, буквально тиждень назад, навіть менше, вийшов на рівень Т5. І, власне, насолоджуюсь цим рівнем. Бо тут грошей стільки дають, що йолки-палки. Ой, та ладно. Там тих патронів, вони там коштують, от, наприклад, ці, воно, 85 іска за одну цю, за одну ракету. Я 3 ракети, ну нехай там, я на 5 абисалів десь 2000 ракет витрачу. Типу, дай ну, 80, нехай 6 помножити на 2000, це 172 тисячі, а мені 5 абисалів десь 500 мільйонів віддадуть. Ну, як на мене, нормальний обмін. Оу, супер. Ну, типу, в цілому я з тобою згоден, що коли займаєшся не абисалами,
І там не крабінгом, і оцим всім, типу, не надзвичайно прибутковими речами, а типу security місіями, то виглядає воно трохи не дуже. А дійсно, не знаю, якийсь такий баланс у грі. Ну і це та причина, з якої я там не майню, того, що для того, щоб бути надприбутковим копачем, це треба там, я не знаю. Не знаю, 3, 4, 5 аккаунтів хоча б це. Тримати на Амезі, щоб вони всі там були прокачені хоча б до майнінг барж. Мовчу вже за екскаваторів. От. І, типу, тоді вже нормально воно копається. Бо так, це просто не про що. Я, до речі, ще дуже багато грошей на початку своєї гри з нюхання газу зробив. А. Ну, це да. Це да. Це ти, мабуть, про те, що я це Team Gil втратив. Да, це був гіркий, але досвід і дуже мені потрібний. І саме так я розумів, що дійсно треба вчитися, дійсно треба більше досліджувати і всяке таке. Ну, ти можеш для початку Т0 поробити. Як мінімум. Ну, якщо тобі просто цікаво вибисили поганяти, то в Т0 тобі, ну, залежно від твоїх скілів, Т0 по-любому там 3-5 хвилин. Якщо у тебе там надзвичайно високі скіли, то можна навіть Т1 робити на тому самому ретріб'юшені за 3-5 хвилин. Типу. Це залежить від фіта і від твоїх скілів. Плюс можна разом літати. А можна дуал-трипл боксити. Ну, але то вже зовсім інший рівень задротства. Так, давайте на цих найтів, мабуть, чи. Не знаю, зараз побачимо. Пам-пам-пам-пам. Проплатив перший альт. Ой, я не хіліс, ніфіга. Я вже тут. Мені треба тако робити. Чекай, треба трошечки буквально сконцентруватись, бо фігня. Ні, давай в цю сторону буду летіти якось. Давай цього Сміта. Агента Сміта і цього Найта. Пам. Бо мені зараз. Дуже боляче роблять, по-перше, а по-друге, висмоктують енергію. Нормально так висмоктують енергію з мене. Так, давайте. Перший найт майже впав. Це можна лупануть тим часом. Далі можна полупити то. Ми знову в спідклауді. Це супер. Можна в спідклауді їх по. Кайтити. Сюди, може, і не дострелю. Окей, Сміт останній, потім Геральди ідуть. Потім можна вже сюди ставати. Окей. Норм, норм, норм. По Геральду гахну. Зараз по цьому, потім по наступному. Все, вже норм. Ти маєш на увазі Т4? Ну, це круто. Т4 це вже дуже непоганий заробіток. Я шено-шено з нього перейшов на Т5. Ні про що не жалкую. Взагалі. Типу, і Т4, і Т5 це дуже круті гроші, надзвичайно круті гроші і. Це супер. Так, блін. Ні, давай я все ж таки заберу дронів. Бо я не хочу, щоб мені мутованих дронів розвалили. Це є.
папки тягнуться. У мене зараз в планах, от я собі зробив гілу, яку я можу брати в три погоди. Але якщо чесно, ну от у мене була прямо, знаєш, така волога мрія собі зробити там. Ну, я на гілу зробив велику ставку, я думав, типу, зробити собі білд, який буде ну, там, декілька білдів, декілька гіл, щоб я міг робити різні погоди. От, і типу, щоб якомога менше філаментів купувати. Але зараз задивлюся, що в електрики я взагалі ходити не хочу, бо там надзвичайно фігові дрони. От, ці інфільтратори, у них надзвичайно мало цього щитів. І таке, це або Remote Shield Booster ставити на гілу, що не дуже мені хочеться робити. Забув цей активувати оверхід. У мене мутовані дрони. Вони дають дуже багато. Я сьогодні їх мутував саме зранку. У мене був експеримент, скільки я вивезу грошей з 55 екзотиків. Я виніс звідти 4,57 мільярди. Зганяв в джиту, все продав, купив мутатори дронів і насолоджуюся тепер офігенними дронами. Вони просто розривають. Вони такого тягла дають, це просто забий. Тому я всім рекомендую, ну, звичайно, до цього ще там докачатися треба, оце от все. Але я всім дійсно рекомендую. Так, я хочу цю штуку собі заінжектити. У мене що, вона вже є? Ну, чекай. Gunnery, і мені треба цей Disintegrator Specialization. Чекай. А як я тоді не розумію. Так, ну. А що ж я тоді був за інжектив собі? Чекай. Не знаю. Ну і хліра з ним. Не знаю, що я був за інжектив. Дякую. Дякую за підписку. Да, я зараз буду закінчувати. Не знаю, що я був за інжектив, але, ну ок. Нема то нема, хліра з ним. Я ще до Ікітурси довго буду йти. Тому таке. Да, у мене зараз план це вийти в Т6. Я думаю, що я їх дуже спокійно буду робити. Поки що ще стрьомно, поки що я хочу зробити оці 68 хаотик екзотиків розвалити, зібрати грошей, піти все продати, і тоді можна чуть-чуть буквально проапгрейдити, хоча я навіть не знаю, що мені вже апгрейдити в кораблі, і йти в Т6 можна буде. А, можна буде ще трохи дроїдів помутувати, бо у мене ще аугментиди не мутовані і Веспа-2 не мутовані. Да, я то думав в усі погоди ходити, але я дивлюся, що в гами я не хочу ходити, бо вони набагато довші, а в екзотик, в електрикали я не хочу ходити, бо вони набагато неприємніше їх робити, не через те, що з капаситором це... Ну, типу, з капаситором прикольно бути з нескінченним, але дрони надзвичайно швидко вкладаються, бо ті дрони на броні броньою танкують, а не щитами, а веспи навпаки, у них найбільші щити. Тому екзотики найприємніше робити, дрони надзвичайно танковиті і, ну, не знаю, не бачу сенсу мені
робити електрикали, тим більше, що вони набагато дорожчі, тому я краще електрикал філаменти буду продавати, а екзотики буду просто купувати. Як на мене, це набагато вигідніше, ну, як мінімум для мене. От. І так вийшло, що я думав зробити там декілька білдів на всі погоди, ну майже на всі погоди гіли. От. А виходить так, що з того, що я бачу, що то є без сенсу і ну таке, подивимось. О, на Stormbringer. Ну. Волога мрія. Саме головне не попадати на дві кімнати з картоплею, ну, з овермайндом. Да, є таке. Але то все дуже дорого і дуже багато скілпоінтів треба, це правда. Я дивлюся цього Торвальда Уруза, і він там дуже часто ходить в цей. От, в Т6 електричні саме на Stormbringer, і це капець. Це дуже круто, але інколи. Це ти? Ага, це ти. Ок. Давай, я тебе додам. Про всяк випадок. І тут вітання. І тобі, і тут вітання. Ось. Тако. Ну і так, власне, якось так. Така от у мене історія. Буду я закінчувати, бо мені треба щось піти поробити в реальному житті. Тому усім дуже дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Thanks for watching, and I'll see you next time. I need to go, and yeah, have a good rest of the week, and I'll see you next time. Пока-пока. Да, класний чувак. Добре, все, я виключаю.